Час новин у марафоні. Для вас працюють журналісти фактів СІТВ та Вікон СТБ. В районі Серебрянського лісництва і Креміної на Луганщині противник зосередив дуже серйозні сили і має значну перевагу в артилерії, боєприпасах, застосовує авіацію, має виграшні ландшафтні позиції, повідомив в ефірі єдиних новин офіцер 12-го полку Азов Ілля Самойленко. Наші воїни відповідають, зважаючи на набагато скромніші ресурси. Наступальний потенціал у противника достатній і буде реалізований найближчими тижнями, вважають військові на цій ділянці. Нинішня зміна захисників на цій ділянці перебуває майже півроку. Відчувають втому. Певна кількість людей потребує заміни. На другому році повномасштабного вторгнення воїни радять припинити боятись війни. Тому мобілізація вмотивованих захисників вкрай необхідна. Чим раніше ми зможемо набрати людей, яких ми зможемо навчити та натренувати для нашої заміни, тим краще і швидше ми зможемо реалізовувати наші плани на війні. Зараз ми не можемо таким чином перехопити ініціативу. Так? Треба зняти рожеві окуляри і просто розуміти, що без людей війна програна. Парламент таки ухвалив новий законопроект про посилення мобілізації у першому читанні. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк від «Голосу», додаючи, що він та його фракція у більшості не голосували. Законопроект ухвалили без пропозицій комітету. 14 днів є на внесення поправок, а далі буде друге читання. У ньому залишалася норма про обмеження для ухилянців на керування автомобілем, можливі накладання арештів на банківські рахунки, але за рішенням суду. Також є норма про обов'язкове створення електронного кабінету, куди і надсилатимуть повістку. До цього законопроекту було багато зауважень, але їх депутати обіцяють рахувати до другого читання. Як припускає народний депутат, найбільш імовірно документ остаточно ухвалять в останній тиждень лютого, підпишуть у березні та запрацює він у квітні. Закон про мобілізацію, перш за все, має бути справедливим і щодо тих, хто на фронті, і щодо всіх громадян України. На цьому наголосив секретар РНБО Олексій Данілов у коментарі журналістам. На запитання про ймовірну відставку головнокомандувача Валерія Залужного, Данілов заявив, що роздмухувати ситуацію без нормативно-правових документів небезпечно і шкідливо. Коли будуть прийняті ті чи інші рішення, потім ми можемо з вами про це вже говорити як доконаний факт. А коли вас починають кожного дня вже півтора роки знімати з посади або робити якусь заміну, це, повірте, це шкодить інтересам держави. Буде нормативно-правовий акт, будемо про це з вами говорити. Нагадаю, станом на зараз відомо вже про 5 загиблих в Україні внаслідок ранкової російської ракетної атаки. 4 жертви у столиці, 38 людей поранено. Ще один загиблий у Миколаєві і щонайменше 11 поранених. Репортаж Ірини Цимбал. Готовий? Готовий. Вогонь! Керувати безпілотником і стріляти на випередження, діяти в умовах повітряної тривоги. Мобільні групи відпрацьовують ці навички до автоматизму. Ну, попадати по нього – це так просто не вийде навчитися. Зразу за 1-2 заняття провести, влучно стріляти. І за це тренуємося. Великий настріл потрібен буде. Стріляють з американських кулеметів «Браунінг». Бійці кажуть, завдяки такій зброї і мобільності можуть вдало полювати на ворожі шахеди, відстежувати їх, доганяти і знешкоджувати. Олег більше року служив навідником у стрілецькому батальйоні, воював за Піски, Авдіївку, Мар'їнку. Травмував хребет. Після лікування і реабілітації з'явилась можливість залишити службу за станом здоров'я. Але не зміг. Нині потрапив до новоствореного зенітно-кулеметного бату теж навідником. Шахід постійно міняє свою місці, ну, він постійно він бачить, де стоять ми, і на слідуючий раз він вже летить по другій траєкторії. І треба його брати по курсу, по азімуту, його ловить, приходиться. Бо кулемет – це не про точність, це про кучність. І ми кучно маємо його якось зацепити, збити. Імітує ворожий шахет навчальний саморобний безпілотник. Він значно менший, але бійці змогли його зачепити, тішиться інструктор. Шахіди більші. Тут модель зовсім мала. Тут 2 метри розмах крилів, так? Да? 2 метри розмах крилів. 3? 3 метри. А шахід у нас 3,20 на 4 і суцільне. Це дуже гарний результат. Росія щоденно тероризує українців ракетами і шахедами. Лише на Черкащині пролунало майже 1300 тривог за ці 2 роки. Тому в регіоні задля додаткового захисту неба створили цей зенітно-кулеметний батальйон, пояснює керівник ОВА. Витратили з бюджету понад 11 мільйонів гривень.
приціли, входять в обов'язковому порядку рації, комп'ютери або планшети, обов'язково телефонні апарати для зв'язку, старлінки. Вночі ми знаємо тепловізійні приціли і лазерні указки, і прожектори. Практично від прожекторів до там лазерних указок ми практично все повністю укомплектували. Навчаються бійці по кілька разів на тиждень, вдень і вночі. В суцільній темряві використовують ліхтарі і трасуючі снаряди, що світяться у польоті. Візуально ми для себе можемо тоді побачити напрямок, куди ми стріляємо, чи нам нижче взяти, чи вище. Тобто в залежності від того, куди нас трасуючий йде, ми можемо вже зробити собі трохи поправочку. Ірина Цимбал, Середністрян, Факти, ICTV, Єдині новини. Переконувати американських посадовців негайно надати допомогу Україні до Вашингтона летить канцлер Німеччини Олаф Шольц. Під час дводенного візиту завтра і післязавтра він зустрінеться з президентом Сполучених Штатів Джо Байденом і законодавцями, а також з керівниками американських компаній. Як повідомляють німецькі посадовці, Шольц розповість, що зараз робить Європа, аби розблокувати та посилити допомогу Україні та наголошуватиме на необхідності тісної трансатлантичної координації у цьому питанні. Для канцлера важливо, що всі держави зробили свій внесок у підтримку України, кажуть німецькі чиновники. Інші теми переговорів – НАТО та війна на Близькому Сході. Село Котлярове на Миколаївщині починає оговтуватися після страшних обстрілів окупантів. Із 750 обійств, більшість зруйновані ворожими обстрілами. Та місцеві, попри все, повертаються до своїх домівок і беруться до відновлення житла. У селі вже відбудували місцеву амбулаторію. Зараз закінчують ремонт у дитячому садочку. Місцеві допомагають армії. Щодня виготовляють захисні сітки, окопні свічки, плетуть шкарпетки. Кажуть, роблять усе, щоб підтримати наших бійців. Оце якраз місце, де був один із прильотів, який нам зруйнував, пошкодив наш дитячий садочок. Пошкоджено було це повністю, цей вхід. Пані Ольга, староста села Котляреве, на Миколаївщині показує обстріляну росіянами будівлю дитячого садка. Практично 9 місяців від початку повномасштабної війни окупанти нещадно гатили по селу. Ворожим обстрілом тут пошкоджено все. У дитсадочку були вибиті практично всі вікна. Зараз тут взялися до масштабного ремонту. Але всі вікна були повибиваті з цієї сторони, вход був вибитий, тут все було таке розворочено. Скільки тут скла винесли, скільки мусора винесли, скільки всього цього дитячого садочка. Ну, на сьогоднішній день ви бачите, що воно відбудовується. Тут на території зробить бомбосховище. До повномасштабної війни цей дитячий садочок відвідувало більше сотні дітей. Зараз будівля порожня. У ній замінили вікна на нові, відремонтували понівечені обстрілами дитячі гральні кімнати. Та зараз головне – відновити пошкоджені росіянами будинки. Оце розбите ось, і там воно над вікном, отам під шторкою, і отут воно розбите. Будинок пані Валентини росіяни обстріляли кілька разів. Жінка дивом вижила, і села нікуди не виїздила. Я почту носила, я пенсію провозила, діти. Всю війну ніхто не їздив на почтамту Ніколаїв, не одне село. Одна Котлярева, одна я їздив. Тепер, коли ворожий вогонь стих, навіть не знає, як братися до відбудови. І таких понівечених російським вогнем домівок у Котляревому більше половини. Та допомагають поки здебільшого волонтери. Волонтери, багато волонтерів, ну і люди самі. Люди самі вкладають того, щоб переїжджало багато. Ви бачите, яке зруйноване було село. 12 будинків взагалі зруйновано. Практично повністю розтрощена в селі була й амбулаторія. Тут кабінет так взагалі він був розбитий, скажімо так. Сильно з цієї сторони. Тут стеля обвалена була повністю. Пані Тетяна, медсестра, розповідає, коли російські ракети перетворили будівлю амбулаторії на руїну. Не питайте. Страшно, страшно, звісно, страшно, дико. У мене карточка тут залишилась, ми не могли навіть двері відкрити, їх заклинило. Тут розбито, розбито. Я вам кажу, я не знаю. Тепер тут черги до сімейного лікаря. Амбулаторія практично відновлена. Чи їхати у гора, чи прийти сюди. Пані Лариса – сімейна лікарка з сусіднього села. Приймає тут пацієнтів раз на тиждень. Каже, в амбулаторії є й необхідне медичне обладнання і медикаменти. У нас це і тонометри, і глюкометри ми міряємо. І цукор крові, і холестерини ми робимо. Ну, зараз ви бачите, що зараз. Зараз геть друга ситуація. Це чисто, гарно, вода є, комфортно, тепло. Працювати дуже зручно і комфортно.
Люди тут вражають своєю незламністю. Вже рік, як місцеві щодня збираються і плетуть захисні сітки для наших бійців. Сходиться десь чоловік 25 разом з нами, нас костяк 12-14 чоловік. І ми плетемо. Для наших захисників тут роблять і окопні свічки, плетуть шкарпетки та килимки. Місцеві кажуть, не зупиняться аж до перемоги. А інакше не можна. Якось от ми тут, як одна сім'я, ми рахуємо, що навіть оця наша енергетика допомагає хлопцям нашим, захищає їх. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти СІТВ, єдині новини. Уявити, як думає дитина, або згадати, що можна зробити, щось швидко у побуті. Навіть такі прості речі можуть бути лікувальними для військових, які проходять реабілітацію, вважають ведучі «Гри нового каналу». Є питання. Напередодні вони приїхали до Київського реабілітаційного центру національної мережі «Рекавері». Це проект, що заснували та втілюють у життя Віктор та Олена Пінчуки. Центри надають якісну безоплатну допомогу нашим захисникам і захисницям після поранень, отриманих на фронті. А Starlight Media долучається до емоційної підтримки воїнів завдяки інтерактивним проектам. Вже знищили Росію, зайнялися потім сексом. Що ще? У столичному центрі «Рекавері» півтори години сміху. Ведучі гри «Є питання» на новому каналі вирішили розрадити захисників звичайними побутовими питаннями. Як от, що зроблять діти, коли знайдуть на вулиці велику суму грошей, або що в житті можна зробити швиденько? Анатолій, Анатолій. Думаєш про лікарню, про реабілітацію, то якісь такі питання, тим паче дитячі, то тяжковато. Ну, допомагає розслабитись більше, про друге думати. Анатолія поранило на Запорізькому напрямку. Йому вже важко згадати усі лікарні, де довелось побувати. У столичному центрі «Рекавері» він з осені. Каже, тут військових лікують комплексно. Є мультидисциплінарні команди, які займаються фізичною і психологічною реабілітацією. Більшість – це мінно-вибухові травми. Зачастую це все-таки більше нижні кінцівки. Ми відновлюємо їх втрачені функції, навчаємо ходити на протезах, на милицях, пересідати з візочка на ліжко, адаптувати їх до побуту, тому що є травми, які залишаться з ними на все життя. Тобто потрібно компенсувати ті якісь можливості, які ми зможемо щось зробити. А воно лоскотно чи що? Больно. Ольга – єдина тут жінка-військова на фронті з 2017-го. Ось це поранення отримала торік під Харковом. Намагалася витягти 300-го побратима, він досі у неї перед очима. Мене поранили вже в процесі того, як я до нього питалася долізти. Мене поранили, потім я відповзла, потім знову вже поранена, підповзала до нього. Коротше, живу з цим чувством провини, що я не змогла його витащити. Був час ще до великої війни, коли Ольга пробувала повернутись у цивільне життя, та зрозуміла, поки це не для неї, тому прагне якнайшвидше відновитися. І знову стрій. Та, звісно, звісно, куди я дінуся? Звісно. Я, блін, поки ми не переможемо, я звідти не вилізу. Я не збираюся, мені аж страшно стає, коли мені кажуть, то може ти залишишся? Я так одразу, та ні. Тому відволіктися від сумних думок вкрай важливо. Попри біль, вона йде на гру. Це адаптація інтерактивного шоу «Є питання» у рамках програми емоційної реабілітації, яку започаткувала компанія Starlight Media і мережа реабілітаційних центрів «Рекавері». В першу чергу це їхня вдячність. Вони хочуть віддячити, їм хочеться підтримати, вони прагнуть поділитися тим, що можуть. І якщо вони можуть чи підняти настрій, чи провести гарний час з військовими, вони вбачають в тому користь. Та? І мені здається, що дуже важливо і для захисників-захисниців, і так само і для наших митців і артистів, які їх підтримують. Грає питання в центрі уже друге. Раніше з форматом познайомили пацієнтів у Львові та Вінниці. Найсильніше, знаєте, що? Коли потім лікарі пишуть в соцмережі, що через 2-3 дні, що деякі хлопці починають краще говорити, вони довго згадують, вони придивляються фотографії, там щось хлопці на щось не відповіли і себе картають за те. Ой, чого я? Та ж казали, та чого я? Та ну, Саня, ти ж мені казав. І вони це розуміють, цей момент їх витягує, а це наша задача. Проєкт «Рекавері» заснували та втілюють у життя Віктор та Олена Пінчуки. Таких інноваційних реабілітаційних центрів в Україні уже 8, і військові тут лікуються безкоштовно. Основна мрія більшості – повернутися на фронт до побратимів. Ольга Чайко та Євген Зозуля, Факти, ICTV, єдині новини.
Поки це все, більше новин за 15 хвилин. І далі до марафону доєднується Вадим Карпяк. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.